Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну Маріупольський електромеханічний технікум змушений був переїхати з Маріуполя в Тернопіль і тут продовжує навчання. Ми сьогодні говоримо з Оленою Верескун, яка є керівницею зараз у Тернополі цього закладу, яка розкаже про те, як функціонує заклад і коли і як вдалося переїхати з Маріуполя. Скільки студентів було до 24 лютого, викладачів? Наскільки це був великий колектив? Ну, у нас було трошки більше, ніж 600 студентів, 48 викладачів. В процесі того, як все це відбулося, почалося, ми, безумовно, стало менше набагато. Ну, по-перше, ми зробили випуск, незважаючи ні на що. І десь 100 студентів, більше 100 студентів денного і заочного відділення ми випустили. Тобто це вже було в 22-му році навесні? Це було в 22-му році навесні, причому в Тернополі. Захист дипломних проєктів довелося замінити на державний іспит і приймати його онлайн. Комісія під'єдналася, студенти під'єдналися. Голова комісії Тернопільський розповідав, що він бачив, як злякалися студенти, що їм доводиться говорити українською. Там у нас біля зруйнованого торгового центру, Порт-Сіті тільки на той момент, був зв'язок. Вони мали вийти туди з вулиці, от там, сказати, що вони засвідчити себе, треба ж ідентифікувати ж людину, що це вона складає іспит, а не хтось інший. От, але вони подолали себе, сказали, відповіли, але так довелося їм по сторонах подивитися, перш ніж, щоб не потрапити в негаразди якісь. Все успішно відбувся захист, і зараз дипломи знаходяться у мене, хто зміг забрав, хтось просить надіслати в різні країни. Розкажіть, як це відбувалося? Скільки часу взагалі коледж, точніше технікум, пропрацював в Маріуполі вже під час воєнних дій, скажімо так? І як відбувався цей переїзд? 24-го числа ми ще були на роботі, ми домовилися, що ми будемо чергувати там по черзі адміністрація. Але 25-го не можна було вже висунути голови, так йшли обстріли. Між собою ми ще спілкувалися, але вже ні виїхати не можна було, ні вийти на вулицю. Знаєте, ми спочатку, перш ніж все це сталося, група то була єдина, викладачі МЕМТу, да? Ми там довго сперечалися, і вже було видно, як колектив розділився. Тобто кожен зробив свій вибір. Ви вже останньо виїжджали з колективу технікуму чи перше? Ми всі виїжджали нарізно, і ніхто ні про кого не знав нічого. Далі ви цей місяць провели в себе в квартирі? Так, ми провели у себе в квартирі весь місяць, тому що через чоловіка хворого ніякої можливості спуститися в підвал не було. Та й ви знаєте, це, мабуть, ще небезпечніше, ніж в квартирі. От, там пряме попадання в наш будинок було. Сусідній з нами під'їзд і з іншого боку. От, ну, будинок вцілів, скажімо так. Ви за той місяць вже встигли побачити всі жахи існування Маріуполя, тому що буквально в перший тиждень вже з розповідей інших маріупольців все зникло. І я так розумію, що також і ви зіткнулися з проблемою нестачі їжі, тепла, тому що холодно, електроенергії і будь-яких умов. Я такого березня не пригадаю взагалі в Маріуполі, да, що було мінус 12, мінус 15, от березень, да, середина березня. І така погода страшна. Там, де вилетіли вікна, там взагалі було страшно. От викладач, який доїхав до нас вже в липні сюди, да? Він просто відморозив пальці в березні на ногах. Зв'язок зник 2 березня, ми залишилися зовсім в ізоляції. Я майже не виходила на вулицю, а потім, коли вийшла, то була вражена тим, що там відбувається. Коли я побачила ці вирви в сусідньому, от, через дорогу в сусідньому будинку, да? Ну, це просто вражаюча історія. Обгорілі будинки, і розумієш, що там же ж люди були, повністю спалені квартали. Вигнало мене на вулицю те, що сказали, що гуманітарна допомога під'їхала на метро місцеве. Стояти там було страшно принизливо, безумовно, але не дуже великий вибір. Я залишилася. 4 години я простояла в цій черзі, нічого мені не дісталося. Я прийшла додому в істериці. Просто в крик сказали, що ми тут не залишимося будь-яким чином, якщо доведеться штовхати попереду себе візок інвалідний і нічого не взяти з собою, там, то я буду його штовхати. Чоловік сказав, тебе не було, хтось дуже стукав у двері, хтось приходив. От, через 2 години стук у двері повторився. Це був хлопець, який сказав, за вами їдуть ваші племінники. Будьте готові, завтра о 7 годині ви маєте виїхати, ви можете виїхати звідси. Незважаючи на 40 блокпостів, не менше ворожих, ми досить швидко доїхали до Запоріжжя, потім до Дніпра. І, ну, тобто
доля допомагала. Ми опинилися в місті Кременець Тернопільської області. Я місяць десь спостерігала місцеву фортецю, яка мене надихала. Там був державний прапор, кожного ранку піднімали. І знаєте, це настрій, який бачити цей прапор, це дуже велике щастя, я хочу сказати. Тому що той, хто хлібнув, скажімо, цього, той вже по-іншому ставиться. Яка доля самого технікуму? Що з ним сталося? Чи відомо вам, в якому він стані? Чи було там потрапляння ракети, чи якісь руйнації самого закладу? Ну, в заклад є пряме потрапляння. Це біля, напроти мого кабінету. Ви знаєте, постраждали обидва українські кабінети. Це основний корпус і лабораторний цілий, сказали. Коли ви вже приїхали сюди, коли ви зрозуміли, що ви можете відновити роботу у технікуму, ви якось вже зв'язалися зі своїми колегами, як це відбувалося і коли? Ви знаєте, коли я приїхала в Кременець, я довідалася, що п'ятеро викладачів моїх колег знаходиться в межах України. Наступного дня я всім зателефонувала, от сказала їм свою повагу, висловила їм вдячність і радість з того приводу, що вони тут. Заступниця директора, яка доїхала до Естонії, ми були впевнені, що наша директорка не тут і досі, через те, що не може з якихось причин виїхати. Ми на неї дуже чекали. І ми почали це під гаслом «давайте розпочнемо», а Галина Павлівна підтягнеться. Директор так і не підтягнулася, на жаль. То вона залишилася в Маріуполі? Вона залишилася в Маріуполі. За розповідями колег і студентів, вона там веде діяльність активну, що з відкриття технікуму на тій території. Спочатку на мене щось зробили документи призначення 29 квітня, а 9 травня вийшов наказ про переміщення нашого навчального закладу до Тернополя. І вже 12 травня ми змогли відновити освітній процес дистанційно. Вмикаєтеся, Аліна? Просто з інтернетом. Те саме, що і в мене, зрозуміло. Да? Ми спілкуємося українською, ви пам'ятаєте? Що ми вмикаємося на українській літературі українською мовою. Завдання прописане. Будь ласка, прочитайте його уважно. Будуть запитання по завданню, будь ласка, пишіть в своїх коментарях. Все. Тоді на сьогодні до побачення. Всім дуже дякую. Пишіть. Розкажіть, будь ласка, про те, які зараз актуальні проблеми для технікуму. Що вкрай важливо вирішити найближчим часом? Я так розумію, що документи вивезти ніхто не зміг, тому що рятували просто життя своє, коли їхали з Маріуполя. Ну, безумовно. Ну, я взагалі ж не директор, тому я про документи не міркувала. Я ж не знала, що доля так повернеться. Ну, та й це було неможливо, чесно кажучи. Є частина студентів, яка так і не виходить на зв'язок. Тобто, ми так і не знаємо, що з ними сталося. Багато за кордоном. Ті студенти, що в Маріуполі, хочуть навчатися. Тобто, певна частина хоче навчатися тут. Тому що, ну, багато хто розуміє, що то не документ про освіту. От. Але у них дуже поганий інтернет, ну і не дуже гарне ставлення. Так що проблема… Ставлення до навчання чи до чого? Не гарне ставлення до них, до того, що вони навчаються тут, я так розумію. От. Найбільша наша проблема – це оці технікуми-клони, навчальні заклади-клони. Тому що не всі студенти, не всі батьки розуміють, що це різні навчальні заклади. Не всі, ну, тобто, йде боротьба за цих дітей, там, да, там розповідають небулиці. Ну, наприклад, із останнього. В відлічі від України, всі студенти у нас будуть отримувати стипендію. От так, це для студентів, безумовно, чинник важливий. Але насправді студенти в Україні отримують, тобто ті, які навчаються зараз в вашому технікумі, вони отримують? Ну, не всі, безумовно, ви знаєте, що стипендію отримують ті, хто її заробив, да? Історія про успішність, правильно. Ви знаєте, от як у кожного дорослого, там, у викладачів своя історія, так і от у тих студентів, що сюди доїхали, теж своя історія. Хлопець, батько залишився в Маріуполі, мама і бабуся загинули, маму снайпер розстріляв в притул, можна сказати, от так от. І він вирішив в'їхати до Тернополя, там, де технікум. От, сам. Батько в Маріуполі, батько не схотів їхати. Тобто це от історія про виїзд. Да? Є ті, які пишуть, що я збираюся виїжджати, дайте мені, будь ласка, довідку, що я ваш студент. От, тобто певна кількість таких є. Але
Ну, звідти доходять чутки, що зараз в Україну просто, скажімо, там 200 кілометрів від Маріуполя до Запоріжжя їхати, що їх подолати неможливо. Тут наш викладач їхав через Російську Федерацію, через Прибалтику, через Германію, через Польщу до Тернополя. Отакий от шлях. Знаєте, у нас в процесі роботи народилося таке гасло «Маріупольці всіх країн, єднаймося». Зараз навчання для студентів, які є досі студентами технікуму, відбувається онлайн, виключно? Так, дистанційно онлайн відбувається навчання, але ми плануємо запросити їх до Тернополя, безумовно, тих, хто зможуть доїхати, запросити їх до Тернополя на проходження практики. Це планується десь на кінець жовтня, для того, щоб вони могли в майстернях пройти практику, лабораторну практику. Ну, реально, хочемо працювати. В Тернополі, безумовно, поки і триває війна, будемо робити все для того, щоб і тут вижити, і зібрати наших студентів, і набрати нових, щоб не втратити свою назву, щоб не втратити свій навчальний заклад. Тобто це наразі плани до кінця року – залишатися в Тернополі і забезпечити практичну частину навчання, так? Так, да, так. Що далі? Що далі? Далі всі маріупольці сподіваються повернутися і відновити діяльність. Цим починаються і закінчуються всі розмови, що ми повернемося і все у нас буде добре.